Слава Ісусу Христу всім присутнім! Ми раді вітати сьогодні всіх вас, які зібралися тут і тепер, щоб заспівати нову пісню. Не одну. Бажаємо вам відчути від концерту, наповнитись чимось світлим, теплим, мирним, вічним. Новоніжний квітка розцвітає, і ароматом всіх вражає. Друг фантазії вітайте, молоді еклезії вітайте! Молитися – це просити дощу, вірити – це принести парасолю.
Бо Бог всемогутній, Всевершитель і Цар всього, мій Пан і Спаситель. Мирою
Душа, яка довіряє Господу, надіється на нього, не повинна нічого боятися. Хоча ворог нашого спасіння завжди крутиться біля нас, щоб вирвати з нашого серця якір, який має допровадити нас до спасіння. Довіряй Богові, нашому Отцеві, міцно, міцно тримаймо цей якір. Ніколи не дозволимо, щоб він хоч на мить вислизнув з руки, бо тоді ми втратили усе. Oh,
померти за Христа – це означає жити. Коли ти не зможеш йти великими кроками дорогою, яка веде тебе до Бога, то задовольняйся маленькими і терпляче чекай, коли матимеш ноги, здатні до бігу, або ще краще крила, щоб могти літати. Щоб мати крила, потрібна величезна віра, така, яку мав блаженний владика Теодор. Померти за Христа означає вічно жити. Довіритись повністю Богові. Довіряємо і ми своє життя Богові з прикладу блаженного владики Теодора.
Thank you.
наш фестиваль не тільки прожектори і свічки, мабуть, що ще театр не спалили, які туристи ліз, але інші дерева. Джерела світла, як це, наприклад. Джерелами світла можуть бути також світлячки в горах, зірки на небі, падаючі метеорити, ртутні лампи у спектрофотометрах, лазерне освітлення, нитки розжарювання. Що ще? Ой, давай хоч сьогодні ми своєї фізики, га? Ти що, не бачиш? Ми на сцені, нас поять, ой, по телеку показувати будемо, ти що? А, чи може по світло? В нашому сузір'ї команді є один світлячок. Несе завжди букет привіту, кустська молодь, світло світу, і в темну ясну пору Ісус дарує їм зорю. Зустрічайте місто Хус! Світло, світло! Звісти, живі і потрібна вода.
Yeah.
життя не були у переконливих словах мудрості, а в доказі духа та сили, щоб ваша віра була не в мудрості людській, а в силі Божій. Так пише апостол. Проте сучасність намагається все перевірити, довести, обґрунтувати все з точки зору так званого гуманістичного світовлення, щоб врешті-решт відкинути Бога і його устрій світу, щоб звільнитися від, так би мовити, застарілих і нікому не потрібних зобов'язань, щоб створити на землі рай, проте без Бога. Однак, озираючи вже на певний досвід, можемо стверджувати, що без Бога можна побудувати тільки пекло, егоїзм, розбиті сім'ї, ненависть між близькими, відсутність любові, співчуття, крапу будь-якої надії. Лише приймаючи віру в Бога, Господа Христа, померлого і воскреслого, ми можемо будувати світ, сповнений любові, де ніхто не обділений і де панує віра, надія і любов. Yeah.
і всі члени тіла, хоч кількох і багато, становлять одне тіло, так і Христос. Усі вони хрестилися в одному дусі, щоб бути одним тілом, чи то юдей, чи греки, чи раби, чи вільні, і не були напоєні одним лише духом. Ми не є самотніми віруючими, бо через Христ ми є членами великої родини. І саме віра, яку визнає вся християнська спільнота, вся церква дає впевненість в нашій власній вірі. Я не можу вірити без підтримки вірою інших, а своєю вірою я допомагаю підтримувати їх віру. Завжди дякуємо Богові за дар церкви. Він дає нам можливість рухатись у певності віри і бути живими свідками Христа один для одного.
Ісус завжди чекає на кожного з нас. Він хоче зробити нас міцними у вірі через церкву, через спільноту. Так, дорога за Христом не є легкою. Завжди знаходяться причини, цілком об'єктивні, щоб відмовити Ісусу. Завжди знаходяться речі, які дуже легко знеохочують нас. Проте не здаваємося, шукаємо підтримку один в одному, допомагаємо один одному, наслідуємо один одному, щоб разом дійти нам до неба і святості зустріти нашого доброго друга і люблячого батька, Господа нашого. Дуже просто, бажати добра.
Богородицю, добру Марію, зустрічайте! Thank you.
серцю, тим ближче ти до Бога. 1913 році в сім'ї Чепиш народився хлопчик на ім'я Іванко. Людина народжується з Христом і відходить небуття. В молитвах і постах і Словом Божим росте і виховується дитина. Після закінчення Кузької гімназії вона навчається в духовній семінарі місто Ужгород. 1939 році духовним наставником спіритуалу Ужгородської гімназії призначено Теодора Ромжу. Їхні життєві шляхи переплітаються, а безмежна вірність матері церкви, душевна щедрість та доброта, любов до рідного краю та карпатського народу вселяють віру, надію на щасливе майбутнє, на живе Боже Слово. 12 липня 1943 році Іван Чепич був посвячений у священники і першу службу Божу відправив по рідному краю Ковалеву у Свято-Вознесенському храмі. Недовзі він отримує призначення священника у Воловецький район. Добре слово про молодого священника, який самовіддано працює на духовній ниві, скоро поширилася в цій окрузі. Тож єпископ Теодор Ромжа переводить отця Івана Чепиша парохом у село Волосянка. 1 листопада 1947 році відступно й підло вбито єпископа Теодора Ромжу. Але ця жахлива звістка не підкосила греко-католицьких вірників, і отець Іван Чепиш продовжує у цих важких умовах виконувати святий обов'язок пароха, відказуючись переходить до православної віри. Під тиском керівників НКВС сім'я отця Івана Чепиша змушена була покинути фару і шукати іншого притулку. Отець Іван, працюючи на пілорані, продовжує таємно проводити обряди хрещення, сповіді, вінчання. За підлим доносом стукача, зрадника НКВС, арештовує священника. 13 серпня 1950 році отець Іван відслужив офіційну останню службу на волі. Діти, ви вже награлися, тож давайте заспіваємо королівську пісню.
позбавлення волі, конфіскація всього майна. Кінцева зупинка – Воркута. У цьому проклятому краї доля звела багатьох священників. Оці мішканці, заводяка, бобіту. Отець Феломен Воркутає, отець Жилипає, отець Горнош, він католицький священник, священник із Литви Латвії. В 1953 році, після смерті Йосипа Сталіна, в'язні застрайкували і заплатили за це життя. 364 людини було розстріляно. Отець Іван Чепеш, отримавши 7 років з навічності, панахиду служив отець Воркутає. Останні слова отця Івана Чепеша. Я люблю їх, усіх дуже люблю, дружину, діток. Не каюсь, що так поступив, я вірний Богу. Хай простять. Серпень, 2003 рік. На будинку, де проживав отець Іван Чепеш, встановили меморіальну дошку з нагоди 50-ї річниці та річної смерті нашого славного земляка. Він був священником, який покликаний рятувати душі людей, не давати їм пасти, а тим, хто впав, допомогти підвестись і повірити в себе через віру у вічне, щоб нести свій великий хрест чесно і гідно, як і задумано.